Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий колекціонер. Приїхала посилочка з Харкова. Я поступово прошу батьків відправляти мені монети та альбоми сюди у Львів, щоб я міг вам знімати огляди та показувати свою колекцію. І зараз от я покажу, як я збираю пам'ятні монети України. Ви, мабуть, бачили, як я купую на Віоліті ці монети України ювілейні та заповнюю сторінки цього альбому. Я заповню тільки до 2004 року, тому що монетки б виходили без капсул, і тому є сенс збирати саме в цьому альбомі. Також регулярні монети України я збираю в свій альбом. Бачите, у мене він вже майже заповнений. І, якщо чесно, я планував зібрати десь декілька таких альбомів. Тобто 2-3 повністю, хоча б тільки обіходних монет без пробних, зібрати і потім альбом виставити на продаж. І я думаю, на цьому можна реально заробити, бо є люди, які інвестують саме в колекції, вже які були собрані. Тут ви бачите, я розпакую ось такий альбом, як у мене, але повністю не заповнений. Зараз не впевнений, що буду збирати ще декілька таких альбомів саме зараз, бо не на часі. А якщо у вас є монетки України, які просто лежать і чекають, коли їх перекладуть в альбом, я раджу цей альбом взяти і заповнити свою колекцію. Я думаю, з цим виробником Україна вже ніколи не буде працювати, наші українські магазини не будуть закупатись у них, бо я не бачу якоїсь активності від цього виробника, щоб підтримувати Збройні Сили України. До речі, з кожного свого продажу на Віоліті я відкладаю суму деякий відсоток на те, щоб підтримувати Збройні Сили України. Я сподіваюся, друзі, ви також донатите, також приймаєте участь. Посилання я завжди залишаю під описом своїх відео. Це посилання на сторінки фонду «Повернись живим» та якісь інші різні банки, які просять мене організатори додати. А тут ми бачимо, як виглядає сам цей альбом, як виглядають різновиди монет, також можна збирати. Це доволі прикольний лист. Ну і ще раз повторюся, що таких альбомів в Україні, скоріше все, не буде більше. Розпродаються ті остатки в магазинах українських, які були куплені до війни, скоріш за все, вони розпродадуться, і будемо сподіватися, що українські виробники зроблять якісний, класний продукт. Друзі, якщо ви являєтесь таким виробником, напишіть, будь ласка, мені в Instagram, я вас безкоштовно порекламую, зроблю огляд вашого альбому, покажемо, може розіграємо. Буду дуже-дуже радий підтримати нашого українського виробника. Я сподіваюся, такі є глядачі, хто, може, купував такі альбоми. Друзі, напишіть мені в коментарях, як ви колекціонуєте монетки України, які у вас альбоми, капсули, квадрокапсули або просто якісь листи для монет України. Дуже цікаво буде почитати, як ви збираєте ці монетки. Ось так, бачите, я ще помічаю монетки, які в штемпельному блиску, або купувалися окремо з ролів, або з наборів. А мені здається, що так для себе я відмічаю, і потім можна буде легко згадати, яка у вас монетка. Друзі, якщо сподобався цей огляд і як я показав вам альбом, будь ласка, поставте лайк, пишіть коментар. Віримо в перемогу України, підтримуємо Збройні Сили України. Посилання на донати, посилання на банки я залишу в описі до цього відео. Також буде посилання на Віоліті, де можна виставити свої монетки, альбоми. Буду радий вас з вами спілкуватися, обмінюватися думками. До зустрічі до нових відео.